Добрий вечір, вітаю вас під абажуром. Нині для нашої області така дата все-таки в історії відзначена. Чому? Тому що в 1928 році замок, наш прекрасний Квітка на Камені, який називають у Кам'янці, так, став об'єктом захисту держави, тобто фактично пам'ятником історичним. А потім увійшов до заповідника, там, власне кажучи, де і досі перебуває. Тому от ми будемо сьогодні говорити все про нашу окрасу, окрасу нашої області і більше того, окрасу України. Це про Кам'янець-Подільську фортецю. І будемо вести розмову про неї з прекрасним екскурсоводом Дмитром Кондратюком. А ще він у нас завідуючим сектором, от я це важко, мені так важко, Дмитре, це запам'ятати, сектором Старий замок Кам'янець-Подільського державного заповіднику. Правильно я все сказала? Добрий день, так. Добрий вечір, точніше. Дмитре, так все-таки, чому саме в 28-му році фортецю нарешті визнала держава як пам'ятку архітектури, так? Це... чи історії? Це визнання, ну, не тільки фортеці, не тільки замку, а й інших об'єктів у Кам'янці-Подільському прийшло через те, що Кам'янець-Подільський був містом, де ще з 17-18 року, з часів створення університету, а потім і пізніше по дії революції перебувало досить багато людей, не лише кам'янчан, але які розумілися на історичній, музейній справі, які переїхали, на жаль, з інших міст під час цих от буремних подій. І... саме буремних подій часів Української Народної Республіки, так, яких частина... сторіччями теж визначаємо цього року. Так, так, так. Але в Кам'янці-Подільському були, звичайно, і свої кам'янчани, особи, які опікувалися і хотіли охороняти, зберігати оцю історичну спадщину, традицію, культуру. Ну, а раніше культури, хіба вона не охоронялася? Ну, власне кажучи, ні. Вона ж створена, збудована на початку там 15 століття, як вона не ще охороняла. Ще раніше, мабуть, ще деякі раніше, об'єкти так? Її. Так, але фактично охорони як такої не було. Фортецю використовували за прямим призначенням у середньовіччі, пізніше як в'язницю у 19 столітті. На початку 20 століття там перебували військові в зв'язку з Першою світовою війною, потім після початку революційних дій там перебувала знову ж таки військові, але вже там Української народної армії, а пізніше там отряди чрезвичайного назначення, чоновці. Оці всі люди експлуатували фортецю, але... Тобто це фактично була військова застава? Ну, якщо ми говоримо про чон, то це місце їхнього збору і місце, якби скажімо так, об'єкт, де вони перебувають постійно з їхнім майном. Але фортеця використовувалася як об'єкт екскурсійний з 21-го вже року, але охоронного якогось значення не охороняли фактично. І просто експлуатували в плані там споруди, військового об'єкту, складу і так далі, чи в'язниці, як це було навіть на початку 20-го століття. Страшно собі навіть уявити, якби там, наприклад, щось зруйнувалося, і ми би тепер не мали, як і багато об'єктів, до речі, історико-архітектурної з нашої спадщини, зруйновано було б. Ну, це можливий був варіант, якби не знайшлися певні люди, які відстояли саме в 28-му році фортецю як охоронний вже об'єкт. Так, до цього часу і активно розбирають. Наприклад, у 1870-х роках ми втратили велику кількість об'єктів самого замку, а також міста, в зв'язку з тим, що місту потрібна була, наприклад, більш якісна дорога, тому розбирали башти, ворота, пробивали в валах нові проходи для того, щоб покращити, от, наприклад, сполучення міста. Ну, але це той час, коли фортеця ще не охоронялась взагалі ніяк. А у 28-му році закінчується той процес, що розпочався на декілька років раніше. Ще у 25-му році при музеї, тодішньому вже музеї, який вже нараховував більше 40 років свого існування у Кам'янці-Подільському, якщо ми рахуємо ще церковно-статистичний комітет, заснований 1891 році при єпархії Подільській, з'являється наукове товариство Привуан в Всеукраїнській академії. І туди входять люди, які досить серйозно зацікавлені краєзнавці у збереженні пам'яток архітектури, історії. Разом з тим, при окружному виконкомі створюється окружний краєзнавчий комітет. Якщо в першій організації, науковому товаристві, при музеї більше є представники науковці, краєзнавці,
то вже в окружному комітеті там перебувають люди, які мають в тому числі і посади державного значення, наприклад, окружні представники виконкому, високі науковці, ректор університету, наприклад, Гринович керує цим процесом. Ну, не університету, на той час це ІНО, Інститут народної освіти. Ну, Дмитре, але все-таки була якась одна особа, яка відіграла все-таки найважливішу роль у створенні? Фактично сказати цього не можна, тому що цей процес був одразу з декількох напрямків. Наукове товариство своїми методами досягнення результату працює на те, щоб Кам'янецький замок, а також інші пам'ятки архітектури отримали визнання, а з іншого боку, більш вже на державному рівні працює окружний комітет. І якраз от представники Кам'янецького виконкому, які, ну, тоді така була політика, що не дуже часто змінювалися, вони регулярно приймали участь своїми розпорядженнями, зверненнями до раднаркому у місті Харкові, тодішній столиці, приймали, ну, не те, що безпосередньо, а можливо навіть і головну дію у цій справі – визнання кам'янецьких пам'яток архітектури. До речі, окружний комітет при виконкомі окружному – це єдина така організація на 20-ті роки, яка була взагалі була на території Радянської України, яка опікувалася пам'ятками архітектури, історії, культури і так далі. Ну, ми і тут перші. Ну, звичайно. А це класно, правда? І от якраз до 28-го року цей процес, який спрямовувався з декількох одразу напрямків від науковців, краєзнавців, небайдужих людей з одного боку, при науковому товаристві музеї, які діяли, і від комітету, як організація, яка могла видати навіть офіційне звернення, офіційний документ, от цей процес і закінчився у березні 28-го року визнанням. І дуже добре, тому що так. Інакше ми не знаємо, чим би це все закінчилося. Так, з цього часу фортеця перестає використовуватись як об'єкт там військового значення, там, ну, хоча б складів там, чи казарм. І стає просто фактично музеєм, куди водять екскурсії. І стає об'єктом музею, і з цього часу починається використання її як, ну, експозиції і екскурсійного об'єкту. Так? Але до 34-го року цей процес ще тривав, тому що музейне містечко все-таки починає діяти. Там з 34-го року, якраз з того часу у нас там перебуває Кармелюк. З 34-го року до цього часу Кармелюк. Тобто отой Кармелюк, фігура якого, звичайно, не справжня, як ми розуміємо, а Іграшкова, сидить в в'язниці, то він з якого року перебуває? Приблизно з 34-го, можливо, трошки пізніше, але ідея про те, що Кармелюк має перебувати у фортеці, от як експозиція невеличка такого плану, це десь 34-й, ну, можливо, 35-й аж рік. Ну, це вже йому там, напевне, вже набридло сидіти, але про це ми поговоримо ще далі. Тому що, реально кажучи, стільки років. Ну, так, більше... Чи він все-таки хоч позу там міняє якось? Міняє і позу, і Кармелюк іноді. Ми міняємо їх час від часу. Це пов'язано, ну, пов'язано з тим, що 70 років одна людина на одному місці не може не перебувати. Не всидить. Ніяк. Ми ще знаємо, що Кармелюк досить швидкий. Там... Так, це правда. Дмитре, мені здається, що все-таки, коли говорити про історію саме Кам'янець-Подільської фортеці, ну, це, власне кажучи, не вистачить тут 100 передач зробити. Звичайно. Я не знаю, як ви так швиденько ту екскурсію проводите і людям так швидко все роз'яснюєте. Основне. Але все-таки фортеця пов'язана, як правило, із людьми якимись видатними. От кого ви можете все-таки з історичних постатей назвати, хто може, от чиє ім'я там привабить людей до Кам'янець-Подільської фортеці? Справа в тому, що Кам'янецька фортеця не є до нашого часу надзвичайно відома в особистостях. Ми знаємо її як пам'ятку архітектури, як місце, прекрасно. Куди можна... Так, прекрасно, куди можна приїхати, наприклад, навесні, коли в нас цвіте аурелія на стінах фортеці, на скелях, це все досить прекрасно. Але разом з тим люди, які перебували у цій фортеці, служили, мають якесь пряме чи не зовсім пряме відношення до нашої фортеці, досить мало знано. Наприклад, людина, яку ми прекрасно знаємо і чуємо про неї у місті Умань, парк, так? Але ця людина... ви про Софію Потоцьку. Так, але ще не Потоцьку, а ще все-таки Девіте. В той час, коли вона була в Кам'янці, так, вона була Девіте, і вона проживала біля 10 років у Кам'янці-Подільського в статусі дружини коменданта Кам'янецької фортеці. Таким чином, ну, мабуть, на місце служби чоловіка приходила не один раз за 10 років.
Ну, от людина, яка безпосередньо перебувала у фортеці, мала, мабуть, ну, на жаль, недосліджений вплив на нашу фортецю. Не знаю, не можу сказати, в якому саме стані. Але це певне питання особи Кам'янецького замку. Ми не маємо можливості їх досить таки якісно і гарно показати. Ну, але, Дмитрий, якісь легенди, ну, от люблять про привиди замків говорити, щось взагалі таке є? Ну, на жаль, я не легендарний екскурсовод. Тому з легендами в мене все погано. Гарно подана історія, якщо вона буде історичною, вона не гірша, ніж легенда, ні в якому випадку. Але, звичайно, легенди також мають право на життя. Тому, можливо, з часом в Кам'янецькому замку також з'явиться, наприклад, свій привид там, чи якась принцеса у башті. Да, і це у вигляді якоїсь там подібної до Софії Потоцької. А, можливо, але це поки що буде вирішувати науково-експозиційна рада музею, яким саме чином це буде виглядати. Дмитре, давай подивимося зараз відео. Прекрасне. Чому? Тому що це Кам'янець-Подільська фортеця знята зверху. Це дуже красиво. Так, досить гарний ракурс. Цікаво все-таки, як могла фортеця зберегтись такою, фактично, як вона і була, і дожити оці 700 років без змін? Як це могло відбутися? Це якась фантасмагорія?
Кам'янецька фортеця до нашого часу не збереглася повністю. Частина її, на жаль, втрачено десь у середньовіччі під час воєн, в новий час, і навіть у 19 столітті, коли розбирали деякі її об'єкти. Але до неї неможливо було щось нове добудувати, хоча б тому, що вона стоїть на скелястому півострові, і вже в 15 столітті весь цей півострів собою і зайняла. Тому нам не залишилось просто території для добудови чогось. Тому і вона стоїть окремішньо, досить таки яскраво і гарно, на пагорбі. От виявляється, що ландшафти інколи впливають на історію. У середньовіччі зберігав від ворогів, а зараз зберігає від додаткової нової архітектури. Це прекрасно. Дмитре, от ми там бачили якийсь такий камінець круглий, і я думала, що це язичницьке капище, а виявилося, що це зовсім не так. Це пам'ятник самих культур. Символізує собою по центру місто Кам'янець, як острів, а навколо це камінчики, які представляють сім народів, кожен з яких принесли за століття щось своє у Кам'янець-Подільський. І завдяки усім цим людям, які проживали у місті, доклали своїх зусиль, місто Кам'янець якраз виглядає таким, яким ми його і зараз і бачимо. Тобто ми говоримо про українців, євреїв, поляків, вірменів, турків, росіян, людей, які жили тут. Да, цікаво. Бачу, ти інколи оце і отак от і спростовуються всякі легенди насправді. Тому що от для мене існувала легенда, що це якийсь язичницький камінець. Виявилося, що це отака от пам'ятник семи культурам. Так, так. Дмитре, от мені цікаво. От як ви думаєте, чи може у вас є якісь статистичні дані, чи багато подолян, власне кажучи, бачили Кам'янець-Подільську фортецю і відвідували її, як мінімум, хоча б зовні обійшли? Я думаю, що досить багато людей, які проживають на території Хмельницької області, сусідніх Тернопільської також Поділля, не уся правда, Вінницької, перебували біля Кам'янецького замку. Велика кількість приходили з шкільними екскурсіями на територію фортеці, але все-таки є велика кількість людей, які не те, щоб десь далі, а й у Кам'янці проживають, але у фортеці, мабуть, не усі були, і є люди, які... Хвилиночку, тобто фортецю треба відкривати для кам'янчан? Не для усіх, але є часточка людей, які проживають у місті, але не були там, або приходили туди, зайшли і фактично, не отримавши якусь, фактично прийшли на фестиваль, оглянули ті події, які відбуваються у самій фортеці, але вони не ознайомилися з самою пам'яткою архітектури. Такі люди у нас також є, які проживають по 20 років у місті, по 30, і тут з дітьми прийшли на екскурсію, і говорять, ми там 74 року проживаємо у місті, але ми перший раз у фортеці і з екскурсією. Такі люди також є. Рідко, але є. Це дивовижно. Я думаю, насправді, яким робом, яким чином можна привабити таких людей, щоб все-таки вони відвідали нашу окрасу, окрасу нашої області, поцікавились нашою історією. Що, власне кажучи, потрібно вам зробити, наприклад, як працівникам саме музею-заповідника? Потрібно зацікавити людей і дати інформацію про те, що вони отримують, відвідавши музей. А це, перш за все, враження, емоції. І над цим якраз, і в тому числі, прямо зараз ми і працюємо. Може, їм все-таки більше видовищ треба? Не зовсім видовищ. Музей, звичайно, проводить і приймає участь у міських заходах, фестивалях. Але, крім того, музей займається і експозиційною діяльністю, тому нам потрібно, перш за все, знайомити наших відвідувачів з матеріальною культурою, з тою культурою, яка залишилася до нашого часу. А от як саме це робити? І в тому числі зараз розробляються нові програми для того, щоб покращити цей процес. Перш за все, працювати з дітьми у школах. Якраз зараз розробляється нова, так скажемо, розробляємо нові підходи до роботи з дітьми. Я думаю, їм не тільки фігуру Кармелюка треба показати, щось, власне кажучи. Ні, їх треба зацікавити і дати можливість погратися. Тому що... Це та ж атракція. Так, це те, що ми можемо запропонувати в допомогу вчителю під час вивчення певних тем з історії та інших предметів. Перш за все, історії. Дмитре, от мені цікаво,
все-таки, от коли ви проводите екскурсію, це у вас якось спонтанно виходить, чи ви все-таки готуєтеся? І яка найяскравіша от сторінка з історії саме Кам'янець-Подільської фортеці? От вам найбільше подобається? Ви так відчуваєте, що ви на піднесенні там розповідаєте саме про неї? Не знаю, кожного разу це зовсім інша історія. Правда? Так, екскурсія залежна тільки від екскурсовода, хоча фактично він її формує, але й від тих людей, які перебувають на екскурсії. Треба зрозуміти, що їх більше цікавить, і якраз те їм і розповісти. Ну, це ж дуже звично. Це якийсь маркетинговий хід просто такий. Ну, така, він же ж кругом. Але все одно ж є ж якась особиста зацікавленість саме, от любите ви якийсь період такий, саме середньовіччя, наприклад, чи часи Української Народної Республіки? У мене немає періоду, у мене є просто фортеця, а вона у 700 років. І ви любите її усі 700 років? Усі 700 років. Немає чогось, в мене немає чогось визначного, надзвичайно. У кожен свій період існування фортеця була прекрасна. Прекрасна по-своєму і цікава також по-своєму. Ну, отак. Тобто, коли вона виконувала і фортифікаційні якісь... Та, захисні. Так, і захисні. Відігравала не тільки місцеву роль там у політиці, житті людей, а й геополітику також Кам'янецька фортеця визначала, і місто Кам'янець загалом. Ну, правда, це було досить-досить давно, ще там у 16-17 столітті. Ну, але, власне кажучи, було. Дмитре, а як нічні екскурсії? Ви зараз їх проводите? І як вони взагалі виглядають? Що таке нічна екскурсія по Кам'янці? Екскурсії ми проводимо. Це фактично костюмована екскурсія, і це можливість нестандартно познайомити відвідувача з Кам'янецькою фортецею у незвичний час. Увечері і вночі, коли у нас немає денного світла, коли фортеця виглядає по-іншому. Має своїх поціновувачів, і ми проводимо такі екскурсії регулярно. Правда, взимку їх менше. Це... Ну, але наскільки, наприклад, регулярно замовляють саме нічні екскурсії? Не можу сказати, я, на жаль, не веду статистику. У нас є інші люди у музеї, які за це відповідають. Ну, щодня є така екскурсія? Ні, немає. Вона лише за замовленням, і її можна замовити у адміністрації. Прекрасно, я думаю, що може хтось подивиться нашу програму і замовить в Кам'янці-Подільському нічну екскурсію, правда? У нас є на сайті усі реквізити. Але найголовніше, мені здається, це зараз прорекламувати все-таки ті події, які будуть відбуватися незабаром саме в вашій фортеці і взагалі в Кам'янці-Подільському. От що б ви могли порекомендувати хмельничанам відвідати, які заходи? Ну, у нас от досить швидко буде відкриття турсезону, це вже 20 числа квітня. З 20 числа вже розпочинаються заходи, які будуть відкривати туристичний сезон 2017 року. А що це таке? Це будуть літати кулі, концерти якісь? Чи це все разом? У місті будуть заходи, буде... Я не можу чітко відповісти про усе місто, тому що заходів настільки багато, що я просто у них не можу орієнтуватися. Ні, ми говоримо тільки про фортецю. Що буде саме у фортеці? На фортеці у нас на 20 числа будуть стандартне обслуговування. Ми не приймаємо великої участі у відкритті самих фестивальних заходів. Ми готуємось до давніх ремесел. Це музейний захід, де ми знайомимо людей з археологією. Але археологію не у плані... Перебираєте черепки? У тому числі дітям дуже подобається. Минулорічна практика говорить, що діти приходять і залюбки шукають експонат археологічний, потім вони його описують, досліджують і здають в такі умовні фонди музею. Діткам подобається, і в минулому році це досить таки яскраво підняло музей в очах дітей. Вони трошки його знали, ну, і це, маємо надію, що буде все гра. Життя. Це просто гра та сама. Але разом з тим це досвід і це знання, які дітки, можливо, використають пізніше. А що ще саме роблять на старовинних ремеслах? Так, це давні ремесла. Видобувають гніт, що там ще? Фарбують полотно, виготовляють вибійку на тканині, теслярі тешуть ложки, цей весь гончарі точать і ліплять керамічний посуд. І можна самому поліпити і поточити звичайно, ложки, так? Звичайно, під час цього дійства давніх ремесел на території замку можна власноручно на жорних зернотерках молоти зерно, потім випікати хліб, ну, звичайно, з допомогою людини, яка на просто цьому орієнтується. Просто там, у фортеці?
Так, у нас є невеличка піч, вона така умовно похідна піч, виготовлена з глини. Ну, звичайно, усе, що відбувається під час фестивалю давніх ремесел, має науковий історичне підґрунтя. По 17 столітті у нас є прекрасні роботи Свєшнікова і інших, які показують нам побут козацький, наприклад, військовий побут. Є також величезна кількість інших досліджень, які показують, як саме працювали ремісники. І от якраз тут археологія, наука, яка не просто досліджує предмет, а вчиться ним користуватись. Ну, не лише предмет, подія, але процес. Але я так розумію, Дмитре, що взагалі всі працівники, так, які перебувають, вони перебувають цей момент в костюмах. Тобто це фактично і реконструкція. Так, костюми також шиються за результатами наукових досліджень. Як саме виглядала людина, як виглядав її одяг у той чи інший час. Час нашої програми вже добігає до кінця. Я знаю про фестиваль «Форпост», який теж організовується в Кам'янець-Подільській фортеці. Він буде цього року? Буде, в перших числах травня. Також буде у нас на території замку. На території нового замку, одразу біля старого. У нас одразу так замків два. Приїжджаємо на один, бачимо два. Два різночасових замки. Так от на новому замку буде відбуватись «Форпост». Це фестиваль середньовічної культури. Раджу відвідати. Ой, дуже дякую за запрошення. А всім хмельничанам кажу, що все-таки поїдьте в Кам'янець, ви отримаєте неймовірне задоволення, хоча ви навіть побуваєте там в сотий вже раз, але все одно отримаєте задоволення. Любіть свій край. До побачення.